і його захисників Запоріжжя. Це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни випустили ракету у старий Запорізький млин. Він вже давно не працював за призначенням, без постраждалих. А от з будівель довкола посипалися вікна. Усього ж на світанку в Запоріжжі пролунало 3 вибухи. День міста вперше пройшов без пишних святкувань і в постійному очікуванні атак від підступного сусіда. Містяни вшанували подвиги захисників України. У парку металургів висадили алею червоних калин. Бункер дорожче квартири. На OLX запоріжці продають укриття житлових будинків. Так, за 2 мільйони гривень на вулиці Тбіліській можна купити, судячи з фото, звичайний підвал, але з рукомийником і душем. В бункері за 1 300 000 є ще тенісний стіл, невеликі підвали ціною від 9 до 12 тисяч доларів. За ваші гроші також можуть збудувати бункер під ключ або встановити готовий контейнер за ціною у 2 тисячі доларів. Місто в темряві, втім світяться кафе і рекламні борди. Запоріжці дорікнули міській владі у недотриманні рекомендацій економити електроенергію. Виходиш з під'їзду, на ганку стирчить нерозірваний снаряд. Ворог продовжує обстрілювати Оріхів. 4 комплекси С-300 окупантів злетіли у повітря в Бердянському районі. Там, до речі, пожвавився рух російських фур після вибуху на Кримському мосту. Росіяни їздять з Криму до РФ через Мелітополь і Бердянськ у супроводі військових. Потрощену ракетою триповерхівку в Дніпровському районі Запоріжжя можуть відновити. Завдання мінімум – відремонтувати покрівлю до холодів. Для початку робіт чекають висновку будівельних експертів. Карма для колаборантів в погонах. У Кам'янко-Дніпровський відділок поліції рашистів впав дрон «Камікадзе». Багато загиблих і поранених зрадників. Більше новин шукайте у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.